США запроваджують санкції проти Туреччини за співпрацю з Росією. За словами держсекретаря Ентоні Блінкена, кілька років тому Анкара уклала велику угоду з російською компанією, яка входить до складу оборонного чи розвідувального сектору уряду РФ. Цей документ підпадає під закон про протидію противникам США за допомогою санкцій. Самі обмеження стосуватимуться турецького управління оборонної промисловості, а також чотирьох його керівників. Їм заблокують активи і заборонять в'їзд до Сполучених Штатів. Санкції наберуть чинності вже від завтра.